Всім відомий вислів – треба годувати та підтримувати свою армію, щоб не годувати чужу. Всі ми переконалися в справедливості цих слів на власному гіркому досвіді. І хоч сьогодні ситуація зовсім не така, як в тривожному 2014 році, та це ж не змінює того факту, що наші сини та доньки на передовій щоденно потребують найнеобхідніших речей, які не завжди вчасно до них потрапляють. А якщо ваш син чи донька десь на заробітках в Польщі і не планує повертатися, то от задайте собі просте питання. Чи готові ви покинути свою домівку? Чи готові ви зрадити все те, чим жили ваші діди та прадіди? Зрадити свою землю у цей тяжкий час? Якщо ж ні, то рахунок для допомоги воїнам на передовій знаходиться в описі до цього відео. Або просто натисніть на паузу і перепишіть рахунок з екрану. І пам'ятайте, що перерахувавши кошти допомоги на цей рахунок, ви допоможете не армійському посадовцю, а конкретному солдату, який десь в холодному окопі захищає нашу з вами землю. А поки ти це дивишся, не забудь поставити вподобайку до цього відео та обов'язково прокоментуй. Розкажи все, що ти про це думаєш. І погодьтесь, сидячи в м'якому кріслі, важко зрозуміти того, хто лежить на сирій землі, дивлячись на ворога в приціл автомата. Однак, в Лохвицькій громаді група депутатів висловила пропозицію про необхідність залучення бюджетних коштів на допомогу Лохвицькій спілці ветеранів Збройних сил України. Саме ця організація вже стала своєрідним волонтерським центром Лохвиччини. Ми відправили за цей місяць 4 плити, 3 бензопили, 8 масітєй, 40 лопат, 20 штикових, 20 совкових. Відправили кірки, відправили тупори. До мене обратилися громадяни Лохвиччини, і, в частності, член спілки обратився, що його знайомі працюють і на сьогоднішній день проходять військову службу і просять медикаменти. Загострення в нас іде на кордонах нашої держави. Всі громадяни, які можуть допомогти, допомагають, виділяють по можливості кошти, виділяють це медикаменти, виділяють відповідно планшети, масетки. Волонтерський рух в Україні офіційно визнаний постановою Кабінету міністрів України 10 грудня 2003 року і сягнув свого максимуму 2014 року. Варто зазначити, що тепер волонтерство все частіше розглядається як засіб впливу соціалізації для розвитку свідомої громади. Долучитися до цієї благородної справи може кожен з вас. Один з благодійників Лохвицької громади – Ященко Володимир Іванович – надав спілці ветеранів АТО ліки, які вже надіслані нашим захисникам. Статистика говорить, що зазвичай наші відео дивляться більше непідписаних користувачів. Прошу, щасливо, до побачення. Тому, щоб не пропустити наші відео про села Яремівщину, Жабки, Криницю, Заморіївку, Ручки, Веприк, міста Лохвицю, Гадяч, Заводське та багато інших цікавих сюжетів, от візьми зараз і підпишись на наш канал. І все в тебе буде добре.